Президент України Володимир Зеленський доручив провести повну ревізію усіх захисних споруд України. На зв'язку у нас міністр з питань стратегічних галузей промисловості Олександр Камишин. Пане Олександре, дякую, що долучилися у вихідний день. Слава Україні! Вітаю вас в ефірі телемарафону. Отже, саме ви одне з тих відомств, якому також поручено власне провести цю перевірку. Коли вона почнеться, ревізія цих укриттів або захисних споруд, як ми ще сказали. Будь ласка, вам слово. Бажаю здоров'я, героям слава. Для когось, можливо, це вихідний. Ми вже сьогодні працюємо, вже відпрацювали о 8 ранку. Нараду провели з міським головою Віталієм Кличко, з головою військової цивільної адміністрації міста Києва Сергієм Попко, з працівниками Ради нацбезпеки, ДСНС, Нацполу, нашого міністерства, і організували роботу нашої комісії по ревізії всіх укриттів міста Києва. Питання непросте, тому що в Києві їх більше 4000. Ми разом з міським головою ще визначаємо точну кількість, тому що вона міняється, вона жива така цифра. Але домовились про те, як ми це організовуємо. По-перше, цю комісію очолить команда військової цивільної адміністрації, це буде заступник Сергія Попко, генерал Кідень. По-друге, ми домовили, що ДСНС допоможе нам з критеріями, по яких ми будемо оцінювати ці укриття, там доступність, відкрите чи не відкрите, базові параметри, які мають бути, і так далі. По-третє, ми домовили, що разом з ДСНС ми робимо онлайн механізм оцінки укриттів, чат-бот, який допоможе скористатися тим, що ми славимося як нація, нашою громадськістю, нашою свідомою громадськістю. І ми домовили з Віталієм Володимировичем, що щодня будемо отримувати звіти комісії о 8 ранку, а що вечора ми разом з ним вдвох будемо перевіряти один день, один район міста Києва. У нас якраз 10 районів, 10 днів. Ми разом з ним пройдемо, подивимося якісь вибіркові укриття для того, щоб для себе краще зрозуміти стан укриттів по різних районах міста. Ну, це 10 днів, це ви маєте вкластися в цей термін, саме стільки триватиме ревізія? Задача президента звучить сам так. Через 10 днів надати звіт. Ми його надамо. Угу. А кому буде надаватись цей звіт? Саме президенту? У нас є орган управління в країні під час дії воєнного стану. Це ставка Верховного Головнокомандувача. Ми йому і надамо цей звіт. Угу. А чого слід власне взагалі очікувати за результатами перевірки укриттів, на вашу думку? Дивіться, задача ревізії – показати реальний стан справ і надати рекомендації. Що з цими рекомендаціями далі робити міському голові? Я впевнений, що він справиться з тим, щоб правильно зробити висновки і скласти план дій по роботі з рекомендаціями. Угу. Ну, а є вже розуміння? От ви сказали, що ви провели вже певну нараду сьогодні. З чого почнете, власне? Ну, ми вже сьогодні починаємо з того, що по визначених критеріях починає роботу комісія. І перші укриття будуть перевірені вже сьогодні. Добре, і ще власне питання. От людей цікавить, зокрема, я от в мережі побачив подібні питання. Чому, можливо, у вас є така думка, можливо, якесь конкретне пояснення, чому саме Міністерству з питань стратегічних галузей промисловості доручили ревізію захисних споруд саме по Києву, а по інших регіонах України іншому відомству? Ну, у нас дуже потужна розгалужена мережа є у Міністерства внутрішніх справ. Київ на особливому контролі у президента, тому місто велике, і тут складна проблема, і тут сталася трагедія. Тому президент поручив цю задачу нашому міністерству, і ми її виконаємо. Просто чим ви відрізняєтесь від того відомства, яке буде перевіряти всю Україну решту? Можливо, одна з причин, яка лежить в основі, це те, що коли
працювали на залізниці, нам вдалося організувати належним чином роботу пунктів незламності, які ми називали фортецями незламності. Київський вокзал став, мабуть, найбільшим в країні таким пунктом, через який проходили тисячі людей на добу, доходило до 5 тисяч, і всі вони працювали чітко. Було людно, було дуже людно іноді, і працювали вночі і в день, але завжди було все чітко. Дякую вам, пане Олександре. Дякую, що долучилися. Дякую, що поінформували суспільство. А знаєте, я буду вдячний, якщо вам вдасться ще нам долучитися після, цієї ревізії і розповісти особисті враження, так, оскільки от ви проанонсували, що ви будете теж ходити вибірково перевіряти укриття, і можливо поділитись якимись нюансами цього звіту, який буде переданий Верховному головнокомандувачу. Дякую вам ще раз, Олександр Камишин. Міністр з питань стратегічних галузей промисловості, говорили, власне, про ревізію укриттів Києва, адже саме цьому міністерству доручено перевіряти саме столицю України. За цим ми будемо також стежити.